Висока подача. Неймар один. Неймар переслідує Верлея. Виставляє ногу, випереджає. Що таке швидкість? Маючи таких габаритів, як Верлей. Лежить Неймар. Без сумніву. А що Верлей показує? Які можуть бути тут аргументи? Сезон. Неймар, гра на випередженні. Чисто гра на випередження. Швидкі ноги. А це по ногах. Точніше, навіть саму ногу Буцу він не зачепив. Але стегно підбив ноги Неймара, і той впав. Дача, і м'яч залітає у ворота! 4-0! І знову у нас Феліпе Андерсон. Футболісту, що пішов на м'яч лише одному.